Близько 30 людей зібралося в Хмельницькому на Майдані Незалежності на акцію за демобілізацію військовослужбовців після 18 місяців служби. Демобілізація! Демобілізація! Вимагаємо терміну служби! Вимагаємо терміну служби! Учасники акції, що вигукують гасла, дружини військовослужбовців, які з першого дня повномасштабної війни пішли захищати Україну та досі перебувають на фронті. Олена Колесник на акцію приїхала з Миколаєва. Розповідає, її чоловік з березня минулого року пішов воювати добровольцем. В армії він не служив за станом здоров'я. Я хочу, щоб мій чоловік теж повернувся додому, бо в нас дуже гарна сім'я, у нас є свій бізнес, він не за грошима туди пішов. Про акцію, каже, дізналась із соціальних мереж. Олександра Ковальська прийшла на акцію з 3-місячною донькою. Каже, чоловік, що з перших днів на війні новонароджену дитину бачив лише 10 днів. Їм треба відпочити, в нього вже пару контузій, ми його мало бачимо. Війна на дворі, треба воювати. Але я не розумію, чого не можна замінити хлопців. Є заміна, вірите, є заміна. Я вважаю, що є заміна. І навіть по цих воєнкоматах пройтися, по вулицях. Я можу сама доставити не один доказ, там, де є скупчення мужиків, людей, мужського полу, які випивають, які роблять, в общем, живуть своє задоволення. На акції дружини військовослужбовців збирають підписи з перехожих під зверненням до президента України, розповідає дружина військовослужбовця Юлія Вишньовська. Ми стоїмо тут за те, щоб в законі прописали про те, що за бажанням військовослужбовці, які прослужили 18 місяців, мають право на демобілізацію. Така мирна акція зібралася сьогодні по всіх обласних центрах України. Наші воїни, вони теж живі люди, і якби вони то залізні, тому що вони те, що там терплять, то якби це по-іншому не скажеш, але вони також стомлюються. Надіємося, що ми якось достукаємося, тому що якби країна в нас одна, країна всіх, а виходить, що одні воюють, інші не воюють. Під зверненням за годину акції зібрали 62 підписи хмельничан. Його передали до обласної військової адміністрації. Учасники акції кажуть, збиратимуться на зібрання, поки закон про демобілізацію не буде прийнятий. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.